ніжні й примхливі. Ці фарби піддаються обраним. Хоч із них починає кожен, хто став на шлях бодай мінімальної художньої освіти. Але далеко не всі митці надалі залишаються відданими акварелі. Бо на відміну від інших технік, її виправити практично неможливо. Це дуже складна техніка, вона не по матеріалу, трудно піддаваємий такою. А коли цей матеріал ти освоїш, і коли ти он тобі підвластен, то он, можна такі чудеса з ним створити. Ось він і творить дива. Непіддатливі фарби, що розчинившись у воді, живуть своїм життям, приборкує в довершені образи. Роботи прозрачні, вони свіжі, наповнені сонцем. В общем, я завжди восхищаюсь його роботою, давно знаю його. І я должен сказати, по сумам, він такий єдинственний, сильний акварелист. Вільний подих зелених луків і розлогих крон, що схилились над свіжістю кришталю слобожанських водойм. Природа рідного краю, а саме ним стала Сумщина для митця на 20 років, у зворушливих етюдах, дбайливо зібраних з численних пленерів. Сам художник родом з Узбекистану. Тож поряд із знайомими мотивами – екзотика розпечених південним світилом масивів Середньої Азії. Вот эти маленькие такие акварельки, вот маленькое окно в какой-то большой такой вот прекрасный мир, который воспринимается не сколько вот эстетически, сколько как-то затрагивает какие-то внутренние, какие-то потаенные, может быть, струны души. Вот такая очень лиричная акварель. Природа всюди по-різному прекрасна, і саме вона є натхненням акварелиста. Враження Віктора Михайличенка вже бачила Європа, Азія і навіть Сполучені Штати. Это мой такой контакт с природой, который я предстараюсь схватить состояние этой природы, перенести вот то, что вижу, ухватить вот это мгновение какое-то там, что происходит в природе. Фотография там миг, мгновение, а ты пишешь какое-то время, допустим, ты пишешь полчаса там, может час там, какое-то время. Это время ты ощущаешь. Вот, когда берешь этюд, ты чувствуешь место, где ты писал, когда это было, происходило, какое состояние было. І я по етюду окунаюсь в то місце, де я був. Член колишньої спілки художників Радянського Союзу, а нині України, і сам чимало подорожує. А надто полюбляє сплави й туристичні походи. Сейм, Десна, витоки повноводних річок, сюжетів для нових етюдів там безліч. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.